монетизація субсидій розпочалася з 1 січня 2019 року. Відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів України. Проходитимуть нововведення у декілька етапів. Більше розкаже гість студії. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо уже за декілька хвилин. Наразі в ефірі сюжет. З 1 січня пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги будуть виплачуватися грошима. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні в Кабінеті міністрів. З такою пропозицією виступив Андрій Рева, міністр соціальної політики. Монетизація субсидій буде проходити в три етапи. Перший етап – з 1 січня 2019 року для людей, які будуть звертатися вперше. Другий етап – з 1 травня 2019 року для тих, кому буде призначено субсидію на неопалювальний період 2019 року, а також для одержувачів пільг. Третій етап – з 1 жовтня 2019 року монетизація має охопити всіх жителів, які отримують субсидії. На кожного одержувача субсидії автоматично відкриють персональний обліковий запис в Ощадбанку, де буде видно, скільки грошей виділили. Кошти першочергово будуть спрямовувати на оплату послуг за спожитий газ, тепло, електроенергію і воду. Банк щомісяця інформуватиме смс-повідомленнями про надходження коштів від держави, їх використання та залишок. Уряд обрав саме Ощадбанк, тому що він є державним уповноваженим банком щодо десятка урядових програм та має понад 15 років досвіду співпраці з підприємствами паливно-енергетичного комплексу. Ніяких комісій від субсидіантів та пільговиків за обслуговування їхніх персональних облікових рахунків Ощадбанк не братиме. Все, що залишиться після оплати комунальних послуг протягом року, за результатами опалювального сезону, одержувачі субсидій зможуть забрати з банку готівкою. Орина Легащова, Сергій Тищенко. Новини на Першому. Отож, пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, як безпосередньо проходитиме монетизація субсидій з 1 січня 2019 року? Раніше була часткова монетизація субсидій. Ви пам'ятаєте, що суми зекономлених субсидій після закінчення опалювального періоду виплачувались громадянам, які економно ставилися до використання енергоресурсів. Зараз запроваджується перший етап виплати субсидій в грошовій формі. Що це означає? Перше, хочу сказати, що для тих громадян, які отримують вже субсидію, яка призначена до 31 грудня 2018 року, нічого поки не міняється. Тобто вони отримують цю субсидію в звичній формі, як її вони отримували щомісяця, до закінчення опалювального періоду, цього опалювального періоду. Друге, хочу зазначити, що в призначенні, в самому механізмі призначення субсидій нічого не міняється. Тобто саме призначення субсидії відбувається за тими правилами, які діяли до 1 січня 2019 року. А міняється сама система надання субсидій, тобто виплати субсидії. І це передбачено, оця система виплати субсидій буде поширюватись для тих людей, які звертаються за субсидією з 1 січня 2019 року. Зараз виробляються певні механізми, технічні механізми щодо реалізації дії постанови в Україні, тобто синхронізація баз даних, відповідний обмін інформацією між місцевими управліннями та Міністерством соціальної політики та Ощадбанком, тому що це будуть три основні структури, які будуть задіяні в наданні монетизованої субсидії, тобто субсидії в грошовій формі. Що передбачається для громадянина? Люди, які звертаються з 1 січня 2019 року, подадуть заяву на призначення субсидії про те, що вони надають згоду про призначення такої субсидії, власне, і надання її в грошовій формі, і що це буде здійснюватись через державний банк Ощадбанк. І разом з тим вони зазначать номер свого мобільного телефону, через смс-повідомлення буде з заявником комунікувати Ощадбанк.
Що буде відбуватися? Для людини практично нічого не міняється, тільки сама форма заяви, вона звертається в управління соціального захисту. Механізм призначення субсидій, так як я сказав раніше, він залишився той самий. Але після того, як людина подала заяву на призначення субсидій, і їх визначається право, так як і було раніше, от ми дійшли до того етапу, що субсидія вже призначена людині. Тоді управління соціального захисту повідомляє Міністерство соціальної політики про електронним реєстром про призначені за день субсидії. І всім цим людям, які звернулися, Ощадбанк комунікує з Ощадбанком, присвоюється обліковий запис Ощадбанку. І повертається в управління соціального захисту для того, щоб вже на цьому обліковому записі Ощадбанк мав можливість акумулювати кошти нарахованої субсидії. Що стосується самої, після того, як вже призначена субсидія, як буде проводитись сама виплата за житлово-комунальні послуги грішми на комунальні установи. Це буде проводити Ощадбанк, це буде робити Ощадбанк і буде визначати пріоритетність, яка визначена постановою. Тобто, якщо, наприклад, для людини призначена субсидія у розмірі там 1000 гривень, загальна в межах соціальних норм призначення субсидії 1000 гривень. І Ощадбанк отримав від Міністерства соціальної політики на певного субсидіанта 1000 гривень. Після того Ощадбанк, бачачи реєстри, які подали житлово-комунальні установи до Ощадбанку, місцевого Ощадбанку, і пріоритетність така оплати комунальних послуг – це природній газ, теплопостачання, електроенергія, гаряче водопостачання, водопостачання, водовідведення, управління багатоквартирним будинком. Ось така пріоритетність. Тобто таке поняття, як обов'язкова плата, відсутня. Тобто Ощадбанк виплатить призначену суму субсидії по пріоритетності. Якщо людина, наприклад, спожила природнього газу на 900 гривень, то на 900 гривень покриється повністю газ. Залишиться ще 100 гривень на електроенергію, а вже на теплоенергію, тобто вже не буде задіяна субсидія. Але для людини немає різниці, тому що вона отримає в повному обсязі свою субсидію. Це краще, ніж було, тому що була обов'язкова плата по кожному виду платежу. І десь субсидія, дуже багато було звернень людей, що вони казали, що перекиньте мені субсидію більше на газ, бо тому що більше витрати на газ. А я, в мене залишається там на тому виду, я не споживаю, наприклад, водопостачання чи електроенергії стільки, перекиньте там на природний газ. Тобто Ощадбанк повністю використає суму субсидій, якщо таке використання житлово-комунальних послуг є в повному обсязі, тобто перекриває всю суму субсидії. І після того СМС-повідомленням повідомить заявника про те, про залишок коштів, які ще необхідно заплатити за житлово-комунальні послуги. Тобто людина отримує квитанції від обслуговуючих організацій вже без вказання сум субсидій, повне нарахування отримує, але разом з тим вона отримує СМС-повідомлення, що на газ залишилося заплатити 0, в нашому випадку, що ми розглянули. За електроенергію ще доплатити, там, наприклад, 50 гривень, а за те вже заплатити в повному обсязі. Оці нововведення, які ви називаєте, вже актуальні для тих субсидіантів, які звертаються, тобто особи, які стають субсидіантами з 2019 року? Це актуально для тих людей, які звертаються вперше за призначенням субсидії з 1 січня 2019 року. На сьогоднішній день, я ще раз повторюся, що механізм реалізовується, запускається, тому що це певний обмін, технологічний обмін між базами даних Міністерства управління соціального захисту, місцевих управлінь соціального захисту і Ощадбанком. Для того, щоб він запрацював, треба відпрацювати певні технологічні моменти щодо програмного забезпечення. Разом з тим, хочу сказати, що це перший етап. Другий етап – це тоді, коли закінчиться опалювальний цей період, і всі громадяни подадуть заяви щодо згоди, їхньої згоди на перехід на монетизовану субсидію. Після того буде третій етап – це тоді, коли вже розпочнеться наступний опалювальний період. І після закінчення наступного опалювального періоду, от, наприклад, ми розглядали такий приклад, що субсидія була призначена 1000 гривень, але людина використала послуги тільки на 900 гривень. 100 гривень залишилося в неї. Наступний місяць там залишилося 200 гривень. В інший місяць не залишилося нічого, тому що використала всю субсидію.
І разом з тим, на кінець опалювального періоду, вже наступного опалювального періоду, в неї залишилося, скажімо так, 300 гривень залишку. То тоді Ощадбанк відкриє особовий рахунок для цієї людини, і ці гроші людина зможе використати для власних потреб повністю. Тобто вже не частинки, так як було при економії коштів, там 100, еквіваленті 100 кубів газу, 150 кВт електроенергії. Тобто в даній ситуації буде працювати повністю економія. Це, ну, на мою думку, повинно би було б дати можливість людині економити енергоресурси. Тому що всі кошти, які будуть зекономлені від субсидії, будуть повернуті людині на її власний особовий рахунок в грошовій формі. Ну, зрозуміло, що людина, яка чи сім'я, яка має субсидію невеличку, то вона буде використовуватись повністю. Але сім'я, яка має там більше членів сім'ї, багатодітні сім'ї, в яких більший розмір субсидій на домогосподарство, тому є можливість зекономити енергоресурси і ще й отримувати ці кошти в кінці опалювального періоду. Також уряд анонсував, як мінімум, три етапи у проведенні загалом монетизації субсидій. Тобто, коли безпосередньо монетизація охопить всіх субсидіантів? Ну, те, що я сказав. Перший етап, повторюся коротко вже, перший етап – це те, що зараз запроваджується. Тобто, для тих людей, які звертаються з 1 січня 2019 року за призначенням субсидії. Друге – це тоді, коли почнуть звертатися після 1 травня всі громадяни, які вже брали участь в програмі субсидій. І третій етап – це коли вже розпочнеться опалювальний період 2019-2020 років. В кінці цього опалювального періоду люди будуть отримувати повністю зекономлену субсидію на свої особові рахунки. Тобто ви називаєте загалом завдання такої монетизації – це один із методів економії енергоносії? Ну так, тут є повна зацікавленість економити всі енергоносні ресурси. Незалежно там, де яка обов'язкова плата, як було раніше пропорційно розбито до субсидії, було розбито пропорційно по житлово-комунальних послугах. Тепер буде зацікавленість людини економити всі. Ну, ми розуміємо, економія може бути там, де встановлено лічильник. Бо там, де немає встановленого лічильника, то й не може бути економії. Якщо послуга нараховується по нормі, то не буде ніякої економії. Але зараз буде працювати, я кажу, пріоритетність по житлово-комунальних послугах. Друге, субсидія буде використовуватись без обов'язкової плати, просто будуть оплачуватись на всю суму субсидії, будуть оплачуватись по пріоритетності житлово-комунальні послуги. І якщо людина ще економить енергоресурси і залишається певний залишок субсидії, то вона зможе його використати для власних потреб в грошовій формі. Як відбувається монетизація субсидій у регіонах України, пропоную переглянути сюжет наших колег. Це центр надання адміністративних послуг Київського району. У черзі до спеціалістів на оформлення субсидії чекають десяток чоловік. Пенсіонерка Ірина Полковник прийшла на прийом у друге. Каже, субсидію й досі не нарахували, хоча документи здала у жовтні. Я жду, щоб мені розказали, чому в мене нет до сих пор субсидії. Я живу в частному домі. Я чекаю, щоб мені розповіли, чому у мене до цих пір немає субсидії. Я живу в приватному будинку, у нас 72 квадратних метрів, середня температура 16-17 градусів. У нас пішло 350 кубів, тепер я повинна заплатити більше 3000. Я працюю, отримую пенсію, пенсія мінімальна, зарплата мінімальна. Я повинна все віддати за опалення. Зарплата мінімальна, я повинна все віддати за отоплення. Про монетизацію субсидій пенсіонерка нічого не чула. Не знає про нововведення 2019 року і Алла Богунова. Вона теж прийшла, щоб оформити допомогу від держави на оплату комунальних послуг. Тяжело жити. Тому що у дочки одна стипендія, я роботу. Важко жити, тому що у дочки одна стипендія. Не можу групу домогтися. Мені дають такий медичний висновок, що мене нікуди не беруть на роботу. Чи чули ви про монетизацію субсидії? Це коли гроші видають, так? Що означає монетизація субсидій, пояснює керівниця відділу соціальних допомог адміністрації Київського району Еліна Тарануха. Згідно нової постанови уряду, громадяни, які звернуться за субсидію вперше з 1 січня 2019 року, будуть отримувати її через рахунковий рахунок, відкритий Ощадбанку. При цьому самим громадянам не треба
звертатися до установи банку. Вони надають заяву та декларацію, як і раніше, до управління праці. Управління праці співпрацює з Ощадбанком самостійно, отримує номера рахунків, на які буде перераховуватися кошти. Ці кошти банк буде відправляти на рахунки відкриті у комунальних підприємствах, які надають послуги. Заступниця начальника управління соціально-трудових відносин адміністрації Київського району Галина Горбенко каже, у січні не очікують великої кількості звернень, тому що більша кількість громадян уже отримали субсидію. Субсидію отримують на сьогоднішній день 12,5 тисяч сімей. Найбільший наплив людей був протягом жовтня-листопада, оскільки це початок опалювального періоду. В середньому ми приймали протягом дня близько 600 чоловік з заявою та декларацією. Це не враховуючи те, що в нас ще є поштою можна відправити було заяву та декларацію. З 1 травня стартує другий етап нововведень. Він стосуватиметься тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років, у тому числі користується допомогою в літній період. Ці люди, каже Галина Горбенко, з 1 травня мають звернутися до соцслужб та подати документи наново. Жовтня запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто є одержувачем житлової субсидії, зможе отримати готівкою все, що заощадив під час опалювального сезону. Монетизація, яка діяла у 2018 році, її називають частковою, відповідно до показників. Які висновки можна зробити? Наскільки економно жителі Тернопільщини споживають? Я хочу сказати, що з роком із року в рік жителі Тернопільщини економлять енергоресурс, і при тій системі надання субсидії, яка діяла до 31 грудня 2018 року, також можу сказати і вжити таке слово, як потужно економили, особливо природний газ, тому що було повернуто до бюджету 250 мільйонів гривень після опалювального періоду. Коштів до державного бюджету. Крім того, виплачено 49 мільйонів гривень для людей, які зекономили природний газ на території області за минулий опалювальний період, тобто опалювальний період 2017-2018 років, а це 70 тисяч домогосподарств. Тобто можна сказати, що вже вся сума виплачена, яка стосується, зокрема, 2018 року? Виплачена. Всі громадяни, які звернулися за цією економією, написали заяви, подали заяву, вона виплачена 100%. А якщо все ж таки врахувати і минулі роки, то які тенденції у споживанні загалом природного газу, електроенергії на Тернопільщині, і що стосується, зокрема, економії? Чи більше споживали? Я можу раніше говорити в частині субсидіантів, то я хочу ще раз повторити, що з року в рік громадяни економно споживають енергоресурс. Звичайно, є випадки, де використовуються повністю субсидії, де не введені громадяни, які або не мають можливості, або не мають бажання щодо утеплення, введення нових, скажімо, технологій щодо опалення житлового будинку. Це зрозуміло, але в загальному тенденція постійно громадяни Тернопільської області економлять енергоресурс. Що стосується норми споживання енергії, вона також була зменшена, зокрема, про це анонсував уряд. Це буде стосуватися з 1 травня 2019 року на 0,5 куба природнього газу. І загалом, як ми бачимо, це вже вкотре етап такий відбувається, що стосується зменшення норми споживання енергії на конкретну особу. З чим все ж таки це пов'язано? Чому це відбувається? Тому що я думаю, що це приведення норми до відповідності до економії, тому що, так як я казав, що, наприклад, якщо ми беремо 2017 рік, то Тернопільська область повернула до державного бюджету невикористаних субсидій 550 мільйонів гривень. Це більше, ніж півмільярда гривень. Минулий рік повернули 250 мільйонів гривень. Якщо врахувати теперішню кількість користувачів субсидій, назвіть, будь ласка, безпосередньо, скільки осіб, домогосподарств на Тернопільщині наразі користуються субсидіями? Ми мали перед початком опалювального періоду це 70-80 тисяч, зараз ми маємо 130 тисяч домогосподарств, і люди продовжують звертатися.
Тобто саме така цифра, якщо порівняти безпосередньо з минулим роком, то вона майже удвічі менша, оскільки, як ви анонсували, майже понад 200 тисяч користувачів субсидій було у минулому році. І, безумовно, які причини такої ситуації? Основна причина – це незайнятість населення або офіційна незайнятість. Скажімо, неофіційна зайнятість населення або тіньова зайнятість – це основна причина. Друга причина – це перебування більше 60 днів за кордоном. Власне, на перебування за кордоном, також на праці. І ще є то основних дві причини. Основних дві причини. Це працевлаштування. Неофіційне працевлаштування, тобто доходи, які не обліковані. І друга причина – це перебування за кордоном більше понад 60 днів. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви нагадали для жителів краю, припустимо, хто ще не користувався субсидією і цікавить питання повної монетизації, що потрібно зробити для цього? Для того потрібно звернутися до управління соціального захисту населення і подати заяву та декларацію для призначення субсидій або звернутися до уповноважених осіб сільських рад з відповідними документами, щоб на призначення субсидій. А що стосується осіб безпосередньо, які наразі користуються субсидіями? Тобто їм залишається чекати того періоду, коли їх охопить повна монетизація? Так, вони користуються субсидією так, як і користувалися до 1 травня 2019 року, а після 1 травня подають нову заяву і декларацію на призначення субсидії в готівковій формі, монетизованій формі. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.